37, ви дивитесь програму «Відділ кадрів». Сьогодні з вами спеціальні гості, ведучі Діля Дільман і Фозі Фосберн. Почали. Фозі, який може бути головний прикол? Сидиш і досюди юбнешся. Рубрика 3... Кубик рубрика 32. Правильно? 32 це БТ. На ваших глазах 32 зубами я еле выговорил название рубрики 32. Да. Щоб упала часть четвертая. Оце коли сидиш в кафе під брамою, і злі люди в білих костюмах не дозволяють лишитися тут і випити, це можна назвати «що попало». Как пошло? Что, что? Рубрика, да? Степ-бай-степ. Вам пора обоим. Ну иди ты тоже.